Верховна Рада у першому читанні проголосувала за президентський закон про нацбезпеку. Його підтримали 265 депутатів. Документ визначає засади державної політики у сфері національної безпеки та оборони. Законопроект, зокрема, пропонує встановити, що міністра оборони і його заступників призначають із числа цивільних осіб. За словами секретаря Ради з нацбезпеки і оборони Олександра Турчинова, документ розроблений за підтримки експертів з НАТО і Європейського Союзу. А у фракції «Самопоміч», яка не підтримала ініціативу, запропонували альтернативний документ. За президентський її депутати не голосували. Законопроект гарантує надійний цивільний демократичний контроль над сектором безпеки і оборони України. Закріплюється чіткий розподіл повноважень та компетенцій органів сектору безпеки і оборони, що підвищить ефективність координації їх діяльності. Законопроект, який ви пропонуєте, базований на принципах авторитаризму. Це не поєднання системи. Цивільний парламентський контроль – це контроль за генералітетом, для того, щоб не було в нас широкого лану.